Ганна Якимів мешкає в Івано-Франківську. У Чернів приїхала до дітей. Завданими буревієм руйнуваннями була вражена. В городу немає нічого, абсолютно. Нічого не буде. Дерева, яблуні на землі лежать, вишні на землі лежать, горіхи на землі лежать. Що не лежить, то все на землі, груші, яблука, все на землі. І град дивний такий був, що не округлої форми, а якоїсь такої гострої. Тому ось ви бачите, дивіться, кущі, кущі голі. Листя немає. Це я от не то, що я, рядом живе жінка, якій 94 роки, вона каже, такого я ще не бачила. Це була біла стіна граду, десь тягнулося, мабуть, півгодини, а потім після цього граду, де вже все було знищено, страшний вітер, страшна громовиця і дощ. В колодязях вода була чорна. Ми вчора викачували півдня, поки дійшли до чистих джерел. Вода була така глиняна якась, мутна, жовта. Родин, що серйозно постраждали від негоди, у селі понад два десятки. Ми обійшли ці всі двори, зафіксували пошкодження. Це було 353 штуки листів шиферу, орієнтовно бляхи. Також завдано великих збитків урожаю, городини. Ми ще не підраховували, бо, на жаль, фізично не вистачило часу, але з розмов старожилів, то кажуть, що це вперше в нас таке було. І, власне, що найбільше це одна вулиця, що охопило. Ну і, відповідно, будівлю школи там, ну, незначні пошкодження, але є. Найбільше постраждала родина Осташуків. У них двоє дітей до 6 років, одна з яких хвора на ДЦП. Вітром не лише повністю знесло дах, але й пошкодило стіни та внутрішню частину будинку. Той день жінка згадує з острахом. Ми були з дітьми самі вдома, ми забігли до хати. Тут лише ми чуємо, зриває цю сторону нам. Ми побігли скоренько до калідору, ми лише забігли, що їм втекли тут комен, на три частини рознесли. Ми скоренько з дітьми втекли у другу кімнату, почалися скіни на нас валити, зі стелі, все на нас попадало. Чоловік Марії на той час був в іншій частині села. Прибігши додому, застав жахливу картину. Просто не знав, що робити, як йти до хати. Я не знав, чи вони живі. Взагалі, то діти мої, ти жінка. Я прийшов подивитися до будинку, закричав, до жінки нема нікого. Я побіг туди, вони там були. Під завалом. Ні, вони до сусідки вже втекли. Ця жінка соромиться говорити на камеру, проте охоче показує наслідки буревію на своєму обійсті. Нічого подібного, каже, не пригадують навіть старожили. Крім осель, у селі пошкоджено понад півсотні дерев, господарські приміщення, чималої шкоди завдано городам. З району вже пообіцяли допомогу. В той же день голова районної ради Гринишин Роман Дмитрович, ми зізвонювалися з ним, і він бачив цю ситуацію. І вчора, звичайно, теж приїжджала комісія. Він приїжджав, відповідно, з надзвичайних ситуацій приїжджали представники, і вони це все бачили, вони це все знімали, відповідно, і будуть вживатися певні заходи. Тим часом тривають підрахунки завданих буревієм збитків, а мешканці села продовжують ліквідовувати наслідки негоди.